А от у британському Ліверпулі горіла одна з найвизначніших пам'яток міста – історична будівля Little Woods Pools. Вогонь зруйнував дах і щонайменше один поверх у західному крилі. Полум'я приборкували півсотні рятувальників. Взяти займання під контроль удалося лише після шостої години гасіння. Інформації про постраждалих немає. Будівлю звели 1938 року. Із 2003-го вона стоїть порожня, але нещодавно споруду продали. В ній планували створити центр кіно та телевізійну студію.